Навіть якщо немає пульта, але є польотник чи якийсь дрон, який працює, його можна підключити до бетафлайту і навчитися користуватися тими функціями, які доступні в даний момент. Навчитися правильно калібрувати. Тут є стрілочка на дроні і знайти, як воно правильно знаходиться в просторі. Дуже багато всяких різних функцій. Можна це все вивчати, перечитувати, гуглити, дізнаватися більше інформації. Тому навіть без апаратури є чим зайнятися, є що вивчити, і це по-любому знадобиться в майбутньому.